Королівська гра «Слото Кінг» почалась. Мені здається, усі вже зрозуміли про те, що диктатор не планує зупинятися на чомусь одному. Він планує йти вперед, доки вистачить у нього сил. І зараз ми це бачимо, в принципі, на українських фронтах. Ми бачимо, що ворог швидко вчиться, запозичає українські тактики. Зокрема, це дуже помітно на використанні FPV-дронів. Спершу Україна почала використовувати ось ці дрони камікадзе, а вже згодом їх побільшало і з російського боку. Ну і в отих важких умовах, які маємо станом на зараз, а почались вони, мабуть, ось ці активні наступальні дії ще з жовтня 23-го року, коли росіяни почали свій наступ на Авдіївку, місто, яке зараз, на жаль, окуповане, як і низка інших населених пунктів, і звідтоді вони намагаються перти вперед. І якщо заглядати у зведення від Генерального штабу Збройних сил України, якщо слухати або спілкуватися з військовими, то ці штурми і ці атаки на позиції українських сил оборони, а відтак на українські населені пункти, міста і села, вони продовжуються денно і ночно, ледь чи не щодня. Бачите, низка експертів говорили про кульмінацію російського наступу на початку весни, але от середину цієї пори року маємо, і поки що Америки. І український президент Володимир Зеленський на тлі непростої ситуації на фронті і затримки допомоги від США спілкується з іноземними медіа і говорить, що план щодо знищення Російської Федерації є, і він достатньо простий. Передусім, президент пояснює позицію, в якій наразі перебуває наша держава. Він нагадує, що українці борються з великою армією, і тому їм дуже складно, тобто нам. Володимир Зеленський зазначає, що Кремль не шкодує людей, їх кидають у штурми непідготовленими. Окупанти не так навчені, як наші сили оборони, але їх є величезна, велетенська, гігантська кількість. Москва має не лише необмежену кількість людей, але й багато снарядів. Президент наголосив, що у постачанні зброї Росії дуже допомагає Іран. Зокрема, щомісяця Тегеран передавав країні-агресорці по 350 шахедів, які та згодом випускала по Україні. Скажіть мені, будь ласка, як можна воювати було з тими тисячами снарядів і дронів, якщо у тебе немає зброї, яка їх збиває? Ставить риторичне питання український президент. Згадав глава нашої держави за те, що ворог має значну перевагу у небі. Літаки окупантів з Криму б'ють по нас на відстанях у понад 300 кілометрів. Водночас Володимир Зеленський каже, що план перемоги над Росією існує. І він зрозумілий і, в принципі, геть нескладний. Є конкретна зброя, яка потрібна, щоб йти вперед. Є конкретна зброя, щоб захистити небо. Є конкретні засоби, щоб розблокувати небо, щоб люди йшли вперед, пояснює глава нашої держави. За словами Зеленського, усі партнери знають, чого потребує Україна, і мають на руках це озброєння. Він також підкреслює, що наші захисники потерпають від браку боєприпасів. Наразі співвідношення артилерійських снарядів становить 1 до 10, і очевидно, що не на нашу користь. За словами глави держави, ця перевага надає можливості ворогові відтісняти позиції українських захисників щодня. Він каже, що аби витримати російський наступ, Україна щонайменше повинна мати таку саму кількість снарядів, як і її суперник. А щодо літаків, то тут противник переважає у 30 разів. Саме таку інформацію він висловив в інтерв'ю журналістці PBS NewsHour. Це міжнародне медіа. Інтерв'ю вийшло англійською мовою. І я сподіваюся, воно буде корисним також і для міжнародної спільноти, коли ми не лише про владу, не лише про уряди чи президентів говоримо. Низка країн на міжнародній арені намагається висловлювати наратив про те, що ця війна затягується, що Росію неможливо перемогти. Це все, звісно, слова кремлівських рупорів. На Заході нам зараз, можливо, теж так здається, але не забуваємо, що Росія вдало проводить психологічно-інформаційні спецоперації, так, і продовжує робити це, зокрема, і на західну аудиторію. І от наш президент нагадує, що план перемоги над Росією, він достатньо простий. Це просто велика кількість зброї від наших союзників, яка подекуди вже була обіцяна, але от
зі Сполученими Штатами Америки, ми бачимо, що політичні баталії, політичні дискусії зараз важливіші для американського політикуму, ніж життя українців. А вони, я нагадаю, на секундочку, обіцяли стратегічну підтримку нашій країні. Не знаю, там американський президент Джо Байден називав російського президента Владимира Путіна вбивцею на міжнародній арені, приїжджав навіть до Києва, аби висловити свою підтримку українцям. І от зараз ми маємо таку ситуацію, коли достатньо мляво реагують на ось ті законопроєкти, які вже з'явилися у Палаті представників і які потребують лише затвердження. Я нагадаю, що серед американських республіканців, зокрема і від екс-президента, кандидата в глави держави 24-го року Дональда Трампа, лунали ідеї щодо того, аби це озброєння надати у кредит. Зрештою, ленд-ліз, який підписали ще на початку, у перший рік повномасштабного вторгнення, він так і не запрацював. І мені здається, що Україна на офіційному рівні неодноразово говорила, що будь-які варіанти підійдуть. Звісно, є ті, які кращі, ті, які гірші, ті, які накладуть на нас певні зобов'язання упродовж наступних років. Але зараз на кону стоїть життя українців. І на фронті, перш за все, це українські сили оборони, що навіть з нестачею озброєння продовжують оборонятися від ворога і в тилах, і в різних прикордонних громадах, зокрема.